Новозбудований храм Української православної церкви Київського патріархату на Тішині – дворівневий. Нижній храм освятий з 92-му році. З 92-го року почалось будівництво верхнього храму. Фінансування в нас не було стороннього, не було ні меценатів, ні державної підтримки, ні сторони атомної станції. В нас фінансування взагалі ніякого не було. Тобто це будувалось тільки за добровільні пожертвування парафіян. Нам допомагали дрібні підприємства, підприємці. В основному парафіяльна громада і люди, які входять в коло вірян цієї церкви, збирали або пожертви, або прихильників шукали Київського патріархату, які, скажімо так, яким Господь більше дав, чим іншим. І ось нарешті Натішин має величний храм – зразок сучасної сакральної архітектури. Свято зібрало майже все місто. Освячення завершується урочистою хресною ходою. Це свято душі, свято серця. І ми дуже раді, що це ми дочекалися цього дня. Очищається душа і дуже чиста. Коли туди приходиш, ти розумієш, що ти прийшов сюди недарма. Ну, неймовірні відчуття переповнюють тебе. Згодом біля храму має з'явитися ще й дзвіниця. Коли завершиться будівництво, нині сказати важко. Проблема – несистематичне фінансування робіт. Проте у день завтрашній тут дивляться оптимістично. Треба любити один одного, поважати один одного, вшановувати. І Господь дасть усім по добру, по достатку. Кирило Фільчаков, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.